15-річний Руслан Цегельник два дні тому отримав друге щеплення від коронавірусу. Втім, ні у додатку медкарт, ні у застосунку «Дія» інформації про щеплення немає. Прийшов до поліклініки разом з мамою з'ясувати, чому. Доброго дня. Ви нас пам'ятаєте? Ми у вас щеплення робили в понеділок. Приїхали, тому що у нас щеплення не підтягується. Ви ще не внесли його? Зараз внесемо. Ага, почекайте. Сертифікат не підтягувався, бо медики не внесли дані в систему. Щойно помилку виправили, інформація з'явилась в медкарт. Повинна щеплення буде потягнути в медкарт. Я його там не побачила і два дні я почекала, думала, можливо, там який час треба, щоб внести, але його все одно не було. Лікарі подивилися і дійсно щеплення не було внесено в комп'ютер, сьогодні його внесли і воно з'явилося. Далі Руслан відправив запит у застосунку «Дія» на сертифікат і на оформлення картки є підтримка. Чекає на 1000, вже знає, на що її витратить. Зошити, олівці, ручки. Якщо залишиться, піду в кіно. В класі я один вакцинувався, тому що однокласники дуже негативно зустрічають цю думку про вакцинацію. Я вважаю, що це не так. Для своєї безпеки краще це зробити. В одному з магазинів шкільних товарів, кажуть, ковідною тисячею розраховуються наразі лише батьки. Ще ні, не приходили підлітки. В основному приходять батьки. І купують книжки, художню літературу, навчальні посібники і шкільне приладдя. 67-50. Це є підтримка? Отримати 1000 за вакцинацію підлітки від 14 років можуть із 7 лютого. Всього на Кіровоградщині двома дозами щепилося понад 2000 дітей. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.